В Україні змінились правила отримання водійських посвідчень. Тепер теорію і практику для майбутніх драйверів розділяють. Про це повідомили в МВС. Спочатку потрібно опанувати правила дорожнього руху, і лише після успішного складання тесту з теорії можна переходити до практичного водіння. Для чого зміни і як це позначиться на ситуації на українських дорогах, розкажуть наші журналісти. Вони зібрали думки новоспечених водіїв, вже досвідчених, а також інструкторів з теорії і практики. Вже як півроку Павло – водій. Вчив усе сумлінно, аби бути впевненим на дорозі. Водійські права хлопець отримував за старою схемою, коли були одночасно і теорія, і практика. Каже, радий, що встиг до нововведень. Ти одразу, як тільки отримав теоретичні знання, міг їх одразу підкріпити практикою. Тобі ж, допустим, чоловік вивчив на теорії знаки і тут же міг поїхати на наступний день з інструктором по дорозі і навіть банально їхати і говорити вслух якісь знаки. Інструктор з водіння ж Владислав переконаний – зміни на краще. З досвіду каже, більшість майбутніх водіїв не встигають вивчати теорію. І коли приходять на водіння, часто зациклюються на управлінні автівки, натомість забувають слідкувати за дорогою. Але є і спритні, як Павло. Вони відчувають машину миттєво. Те люди, которые ставят перед собой цель именно выучить правила дорожного движения, научиться правильно и безопасно управлять автомобилем, их видно, да? Есть люди, которые, скажем так, больше молодежь, которые немножко отвлекаются, у них там другие могут быть какие-то интересы, отвлечения, вот. А человек, который уже сознательно подошел к этому, да, вот у него будет, конечно, стопроцентный положительный результат. Зміни стосуються й автошколи. Якщо раніше майбутні водії були прив'язані до одного закладу, то тепер можна обирати. Одну для теоретичного навчання, а для практичного – іншу. Це впровадили перш за все для зручності переселенців. До прикладу, хтось не встиг вивчитись на права у Харківській автошколі, але тепер може продовжити у Дніпровській. Для того, щоб вони отримували посвідчення водія і мали право керувати на території України, мали змогу, так скажімо, виїхати за межі держави, ті, хто може це зробити. От для такі зміни для них і зроблені. Коли особа вже виїжджає в місто, вона вже буде знати правила дорожнього руху, і це дасть їй можливість краще готуватись в практичній їзді і краще орієнтуватись в місті. Тож, аби отримати водійське посвідчення за новими правилами, необхідно записатися до автошколи, там пройти теоретичний курс. На ньому опанувати правила дорожнього руху, експлуатації транспортних засобів, надання домедичної допомоги. Далі отримати свідоцтво про завершення курсу та скласти іспит з теорії у сервісному центрі МВС. Не більше 20 хвилин відводиться на складання теоретичного іспиту. І зазвичай людина, якщо вона підготувалась, то хвилин за 5 складає теоретичний іспит. Дається 20 питань, можна допустити не більше 2 помилок для успішної складачі іспиту. Той, хто успішно склав теорію, має рік, аби пройти практичний курс навчання. Знову майбутній водій йде до автошколи, будь-якої, щоб опанувати водіння. І останні кроки – складання практичного іспиту в автошколі та головний екзамен у сервісному центрі МВС. Можна їздити по Європі і по Україні. Велике бажання і глибокі знання – ось запорука успіху на екзаменах, одноголосно кажуть інструктори. Вчити теорію зручно на тренажерах, а ознайомитися з маршрутами, які будуть на практичному іспиті, можна ось тут. На Дніпропетровщині з початку Великої війни видали вже понад 35 тисяч водійських посвідчень. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».